Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Нунхву Біо». На оригінальній упаковці від компанії «Нунхву Біо» має бути зазначений логотип компанії, фотозображення даного виду. З іншої сторони упаковки зазначено те, що це насіння огірка, назва, в нашому випадку це огірок «Баронет», кількість насіння в упаковці та лот. Нижче на іноземній мові зазначена інформація щодо постачальника. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.